вечора в ефірі новини на Йомиколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. На нових автобусах підрахували пасажиропотік. Процедура підготовки водіїв у автошколах зазнала змін. Миколаївський танцювальний колектив посів перше місце на всеукраїнському фестивалі конкурсі талантів. Сьогодні протягом дня на маршрутах нових автобусів комунального підприємства «Миколаївпастранс» 51, 81 та 91 проводять підрахунок пасажиропотоку. З урахування отриманих даних співробітники підприємства виведуть коефіцієнт та розрахують компенсацію «Миколаївпастрансу». 10.30 – кінцева зупинка автобуса, який курсує за маршрутом номер 91. В салоні переважно літні люди. Пільговий проїзд має Катерина Стрючкова. Каже, новим автобусом користуються щодня. Хороший автобус, комфортний, а літом їдеш, взагалі прохладно, кондиціонер включають, водитель хороший, обслужується хорошо. Ну, як попадаємо, так сідаємо, як не попадаємо, то не сідаємо. Дмитро Пеньковський та Марина Табунщик рахують пасажиропотік. Кажуть, необхідно визнати, які маршрути перспективні, на яких навантаження більше, щоб в майбутньому покращити послугу. Ми ведемо підрахування людей повністю, льготних категорій, хто заходить, і всіх ми пишемо сюди в листочок. В першу чергу необхідно з'ясувати питання кількість пасажирів і загруженість маршрутів міста Миколаєва. Більш того, необхідно вияснити питання, мабуть, робочої перевозки, це вранці і ввечері. Як пасажири їздять у нас в день, ну і так при спілкуванні з кожним, фактично з кожним пасажиром, десь якісь пропозиції лунають, повинні ми на них реагувати, де щось помічаємо, все робиться для чого? Для покращення умов пасажироперевезення. Водій Володимир Болва працює на 91-му маршруті з серпня. Новим автобусом задоволений. Чоловік скаржиться на приватні маршрутки, які також курсують містом і часто заважають проїзду. Не дають нормально працювати. Постійно підрізають, постійно вижимають, постійно пальці пхають у вікна. Тому що складаємо конкуренцію. Забрали бабусь у них, вони не задоволені цим. Ось і чудять, творять. Ну, в основному підрізають, не дають зупинок виїжджати. Після підрахунку пасажиропотоку визначать, якою буде вартість проїзду, говорить Олексій Ушаков, директор комунального підприємства «Миколаївпастранс». Коли ми зрозуміємо, скільки людей ми перевозимо і яка кількість, скільки грошей ми отримуємо на підставі перевезення загальної кількості пасажирів, ми зможемо вказати фактично наші витрати. Ми зможемо зрозуміти наші прибутки з урахуванням всіх пасажирів пільгових і непільгових. І тоді ми зможемо сказати, наскільки який буде обґрунтований тариф для перевезення на автобусах комунального підприємства. Підрахунок пасажиропотоку триватиме один день. Про загальні результати ми повідомимо наступного тижня. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Про зміни у процедурі підготовки водіїв розповіли у Вознесенському сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ. Екзаменаційна кімната. Серед претендентів на отримання водійського посвідчення – Віта Юреску. Після 3 місяців теоретичних та практичних занять жінка здає іспит. Про те, що перше посвідчення діятиме 2 роки, каже Чула. Так, звісно, нас попереджали, що посвідчення буде тимчасове – на 2 роки. Якщо протягом 2 років в нас не буде ніяких дорожньо-транспортних пригод, то нам їх замінять на постійні. Ми про це знали. Процедура здачі іспиту не змінилась, говорить адміністратор сервісного центру МВС Станіслав Гузунов. В екзаменаційному класі стоять сучасні комп'ютери, на яких відвідувачі і кандидати у водії здають іспити. Екзамен состоїть із 20 питань, із них допускаються 2 помилки. Тривалість іспиту 20 хвилин, 1 хвилина на питання. Я думаю, цього достатньо для того, щоб вибрати правильну відповідь.
З 19 жовтня набрала чинності постанова Кабміну номер 320 щодо впровадження змін, які стосуються майбутніх водіїв та діяльності автошкіл. Спеціалістка зі зв'язків з громадськістю регіонального сервісного центру МВС в Миколаївській області Ольга Сусленко розповідає, що змінилось в процесі отримання прав. Допускається підготовка, перепідготовка та підвищення кваліфікації водіїв одноосібно, а не у складі групи. Також неможливо буде скласти теоретичний іспит в одному сервісному центрі, а практичний в іншому сервісному центрі. Тобто екзамен складається лише в одному сервісному центрі, як теорія, так і практика. Не допускаються до складення іспитів особи, в яких в документі, що засвідчує особи, не вказано місце реєстрації або є відомості в єдиному демографічному реєстрі, відомості про обмеження права керування транспортними засобами. Будучи в дію ці зміни, ми повинні вносити електронний документообіг територіально-сервісним центром, вести електронні журнали по підготовці водіїв, як теоретичну частину, так і практичну частину. Практичну частину своєї підготовки ми повинні вводити, на якій машині буде навчатись даний слухач, о котрій годині. Все це повинно електронно фіксуватися в автошколі і передаватися сервісний центр. Здавши іспит, на майбутніх водіїв очікуватиме залік з водіння, після чого вони того ж дня отримують водійське посвідчення. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Танцювальний колектив обласного благодійного фонду «Доброта та довіра» посів перше місце з естрадним танцем на Всеукраїнському фестивалі конкурсі талантів. Один з етапів цього конкурсу «Миколаївська осінь» відбувся в нашому місті 19 жовтня. Це відео керівниці благодійного фонду «Доброта та довіра» Валентини Ткаченко. Так виступив її колектив на конкурсі талантів. Щорічний фестиваль, започаткований Полтавою, відбувається у кілька етапів і в різних містах України. 19 жовтня колективи приймав Миколаїв. Приїжджає незалежне журі, не наше миколаївське, яке, в принципі, знає кожен колектив або виховує свій колектив. Чуже журі з інших міст, яке не знає артистів та оцінює незалежно. У конкурсі брало участь шестеро дівчат віком від 9 до 11 років. Змагалися з дітьми старшої категорії – 11-13 років. Ми вийшли з номером батьки. Українською мовою про шану матері та батька. Виконав три критерії, які вимагають на всіх конкурсах – музичність виконання, технічність та костюми. Була правильно поставлена хореографія і правильно виконані рухи дітьми. Під музику гармонійно все виглядало. Ну і плюс костюми відповідали цьому номеру. А так починається кожне тренування для 9-річної Софії Зварич. Дівчина в колективі з 4 років. До конкурсу талантів разом з іншими готувалася з серпня. Говорить, до сцени звикла і хвилюється тільки в перші хвилини виступу. Ми готувалися, було не важко. Ми старалися та посіли перше місце. Коли я починаю посміхатися, то хвилювання припиняється. Постановкою танцю «Батьки» займалася тренерка Вікторія Гараніна. 19-річна дівчина – студентка університету культури. Паралельно навчає танців дітей. Це її перша серйозна постановка. Тричі на тиждень по кілька годин занять з дівчатами. І переможне місце у конкурсі. Ми можемо половину урока присвятити вивченню одного чи двох рухів. Я собі таке дозволяю, тому що я хочу, аби рухи виглядали плавними. А дітям важко дається плавність. Зараз колектив готує нові номери. На великій сцені їх покажуть у грудні під час щорічного звітного концерту благодійного фонду «Доброта та довіра». А потім подаватимуть заявку на участь у фестивалі, який відбудеться в Польщі у лютому 2020 року. Марія Савицька, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Наступний вмикайте о 19:00. Бажаю вам гарного вечора.